Зараз ми бачимо, що йде завантаження, обмін даними. І зараз нас викине в сторіночку, де ми, наприклад, знову ж таки вибираємо причину звернення пацієнта. Електронні лікарняні замість паперових листків непрацездатності – важливий етап депаперизації не лише у сфері охорони здоров'я, але й у побудові системи ефективного електронного документообігу. В Україні цей процес знову відтермінували. З 1.09 був прийнятий наказ і рішення Кабінету міністрів про електронний документообіг, зокрема лікарняні листи, стали електронними. Що це означає? Що сімейний лікар або лікар, який має доступ до системи eHealth, може утворити так званий висновок про непрацездатність. І цей висновок про непрацездатність, він по суті буде означати, що людина має право на лікарняне. Від впровадження електронних лікарняних є ряд переваг, кажуть лікарі. Пацієнтам більше не доведеться нести на роботу паперовий листок непрацездатності. Роботодавці бачитимуть необхідну інформацію про електронний лікарняний в особистому кабінеті страхувальника. Таким чином виключається підробка, виключається паперовий варіант обігу, і цей лікарняний відразу стає відомим медичному закладу, керівництву медичного закладу, самому пацієнту, фонду соціального страхування, а також роботодавцю. Тобто, власне кажучи, це є такий елемент контролю, який буде дозволяти у майбутньому уникати будь-яких підробних лікарняних листів, використання паперових носіїв, зокрема на лікарняний, і витрати держави на друк і видачу, наприклад, лікарняних листів у вигляді захищених бланків, які, на жаль, друкуються тільки на одному єдиному комбінаті «Україна» в Києві. Тобто це є захищений бланк із елементами захисту, водного там, і так далі. Якщо говорити про важкості впровадження, то це унеможливлює, наприклад, відкриття лікарняного заднім числом. Як зазначають у МОЗ, якщо після 1 жовтня сімейники не будуть оформлювати електронні лікарняні або роботодавець буде вимагати паперовий, на їхні дії можна буде поскаржитись. Є тут і чимало спірних питань. Інші проблеми – це те, що первинний лікарняний і вторинний є певні нестиковки, і ми як лікарі не знаємо, як, наприклад, бути з тими лікарняними людей, які, наприклад, виписуються з пологового будинку чи з стаціонару. Раніше ми робили висновок ЛКК, зараз це теж є досить ускладнена така процедура, і маленькі лікарні, які не мають великого штату лікарів, на жаль, вони не можуть собі дозволити це питання ґрунтовно пропрацювати, тому будуть виникати певні труднощі. Віктор Петров каже, що є побоювання, що запуск не відбудеться і наступного місяця. Для того, щоб швидко робити таку роботу, потрібно добре володіти тайпінгом, тобто набирати на комп'ютері, мати введеного пацієнта, задекларованого пацієнта, і саме основне, що повинна бути методика верифікації цих лікарняних. Тобто має бути мережа інтернет і не має бути перебоїв зі світлом, тому що якщо у тебе немає світла або немає інтернету, то ніякого лікарняного відкрити неможливо. Система не дає можливості відкрити лікарняний лист заднім числом. Тобто, як раніше це робили, наприклад, забув звернутися або лікар забув виписати, такого бути не може. Відтепер відійдуть у минуле і лікарняні заднім числом. Це зробити буде неможливо, адже можуть бути певні дисциплінарні наслідки як для лікаря, так і для пацієнта.